Інспектори розпочинають перевірку на виїзді із Черкасу напрямку Сміле. Одним із перших зупиняють автобус за маршрутом Черкаси – станція Шевченка. Спеціаліст Укртрансбезпеки Іван Медуха оглядає транспортний засіб. В першу чергу перевіряємо, як відкриваються двері, відкриваються, зачиняються, спрацювання кнопки виходу дверей. Окрім цього, перевіряють документи. За кермом цього автобусу Ігор Онищак, розповідає водієм, працює 15 років. З його слів, перед кожною поїздкою транспорт оглядає механік. Заїжджаємо в гараж, механік перевірив повністю весь автобус, все поставили. Якщо немає ніяких поломок, значить автобус ставиться на стоянку і вранці виїжджаємо. Якщо якась поломка, ставимо на заявку. Порушень у цьому транспорті не виявили. Далі інспектують міжміський автобус «Червона Слобода» Руська Поляна. Скажіть, будь ласка, у вас аптечки вогнегасники перевіряються? Аптечка у вас комплектована? Технічних несправностей немає, зазначив спеціаліст Укртрансбезпеки Іван Медуха. Проте розклад руху не затверджений перевізником, додав чоловік. За це передбачено штраф. Це порушення статті 39 Закону України про автомобільний транспорт. Що за це передбачено? Штрафна санкція 1700 гривень. Начальство і сказали, що воно у нас є і воно має бути на фірмі. Цей документ повинен знаходитися на самому офісі. Воно це все є, затверджене все є з печатями, як полагається. А в нас повинно бути так. Це просто якесь непорозуміння. Патрульний Володимир Бегеба розповідає, перевіряють автобуси по всій області. Зазначає, у яких випадках їх знімають з маршруту. Порушення вимог технічного стану транспортного засобу – це 31 розділу правил дорожнього руху України, згідно яких експлуатація транспортних засобів забороняється. От якщо порушення підпадають під порушення вимог даного розділу, тоді експлуатація транспортного засобу забороняється. Пасажирів ми пересаджуємо в інший автобус, а цей автобус направляється на місце відстою для усунення виявлених недоліків. Водіїв-порушників притягуємо до адміністративної відповідальності. Зі слів Івана Медухи, мета таких рейдів – виявити нелегальних перевізників. В першу чергу це безпека пасажирів. Тобто, якщо це легальний перевізник, пасажир застрахований, технічний засіб пройден техогляд, водій проходить медичний огляд. Кожен день у механіка проходить огляд транспортний засіб. Нелегальні перевезення, тобто ми не знаємо, хто за кермом, в якому стані водій, в якому стані транспортний засіб. Іван Медуха каже, що така акція розпочалась 15 червня і триватиме місяць. За сьогодні виявили 8 порушників. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.